В цьому 14-поверховому будинку власники десятків квартир з настанням холодів залишились без опалення. Чомусь тепла немає лише в однокімнатних квартирах. Вірогідно, проблеми з трубами. Приходиться включати обогріватель, тому що чоловік пожилий, більше 80 років, йому холодно, він все время ходить в шапці, в валенках сидить, ну, тому що вже ноги мерзнуть, він сидить, мало двигається, і батареї холодні. Так Аліна описує існування свого 85-річного сусіда з однокімнатної квартири. В його оселі тепла немає взагалі. Про життя без опалення добре знає і пані Галина. Я вхожу в 10 куртках, в штанах, в куртці, в платці, в шапці. Спати невозможно, все ледяное. Постель ледяная. Температура в моїй квартирі плюс 10 градусів. Люди неодноразово звертались і в аварійну службу, і на гарячу лінію міськради телефонували. І вже начебто несправність виправили, а проблема не розв'язалась. Були воздушні пробки у батареях, вони це виправили, потопили батареї десь 2 дні, а потім стали холодні. Я друге звернення написав, вони сказали, що зламалася котельня і вже більше неділі опалення немає. Люди обурюються, чому всі питання з налагодження опалювальної системи розв'язувати почали тільки зараз. До нас доходять слухи, що у нас якийсь аварійний там кран, і нам ніхто не поможе. Це треба було міжсезоння робити. Ми ж нічого не знаємо, до нас ніхто не приходить, ніхто з нами не спілкується. Та в КП «Теплоенерго» кажуть, котельня працювала безперебійно і тепло не дійшло до будинку вчасно. Холоднеча ж в однокімнатних квартирах виникла через технічну перепону, яку вирішував балансоутримувач «Екологія-Д». Буквально сьогодні котельню зупинили, аби провести ремонтні роботи. Зупинка котельна відбулася у зв'язку з проведенням робіт, переключенням насосної станції. Там треба налагодити електрозабезпечення. Повністю робота котельної буде відновлена за кілька годин. За інформацією з Теплоенерго, усі несправності вже виправлені, тож опалення має бути по всьому будинку. Марко Ручко, Олег Одринський, Олександр Литвин, новини 11 каналу. Дякую вам за перегляд цього сюжету. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, а також слідкуйте за новинами від 11-го телеканалу, Facebook, Instagram та Telegram.